Їхали за досвідом. Головними завданнями для подолян на чемпіонаті була перевірка сил на татамі і готовності до подальших виступів. Від Хмельниччини взяли участь спортсмени віком від семи років. Для кожного з них це була гарна практика. Кожне змагання це є сходника для спортсмена, для маленького чи для великого щоб він свій страх переборов перед виходом на келем. А тим паче такий масштаб український це досить класно. На рахунку наших бійців два золота, три срібла і дві бронзи. Більшість медалей взяли юніори. Олександр Горшечник, який виступав серед дорослих, нагороди не виграв. Та зі своєю головною задачею впорався на відмінно. Чемпіонат для нього був репетицією перед професійним боєм у Дніпропетровську. Себе гарно показав, він до останнього зборовся, за кожен бал, боровся, видирав, просто молодець. Тобто те, що я йому поставив якби задачу на обкатки на максимум себе виложити, він це так і зробив. У загальнокомандному заліку Хмельниччина не увійшла до лідерської трійки, але це було б реально, якби за область виступили більше спортсменів. Ми повезли багато людей, і нам коли там не вистачило там, пару балів до певного командного місця. В основному всі везуть багато спортсменів масовістю. Це там 30 чоловік, 40 там от, франківський віз багато людей. вони взяли перше командне місце. Київ. Тернопіль, молодці тернопільчани взагалі цього разу висло досить гарно. Вони в них птиці біля п'яти перших місць. Також от вони гарно в основному наші хмельничани я скажу, вони нічим не слабше, навпаки, навіть такі були сутички, що просто вони нікого не відчували. Деякі серед найближчих планів хмельничан участь у професійних боях 26 грудня. Разом із Олександром Горшечником там Хмельниччину представить Максим Пашков.